Може, поночів пограємося? Не знаю. Ми вже з татком звідси збираємося пополудні. Назавжди? Не знаю. Тоді, може, поженимось? Ви заручені? А як? Так. Йой, перед чим же ви отак позавмирали? А? Та у нас весілля, не видите? Та ви ж у цьому не видите. Але що ми такі зажурені? Музики ж немає. Хо-хо-хо. То я вам зараз відіграю. У мене в губах тромбон. А як же? То це, що смієш? А ви тут сідайте файненько. Отак от. Ладненько вдвох собі. Ну, та й повезлися.
Видите, пане Михайле, що то є кіт, а що то пес. Мудро люди кажуть, пси до людей звикають, а коти до місця. О, Захарій, ще тої осені виїхав до Америки. А коти, як видите, і досі тут. І досі тримаються хати. Теліпаєшся, ніби маєш тут за чим жалувати. Ніби щось тут певного залишаєш. А ти, старий цапе. Ой ти, пташко білобок. Ти літаєш невисоко, а? Ну що, не хочеш? Пане Михайле, ви що, заблудилися? А? Господи. Меледію. Ви що, хочете його з'їсти? Ха-ха, і громи б мене побили. Що ви таке пусте говорите на мене? Це ж слаба птаха. Ледве ходила он там межами до самого снігу. То я й забрав. Може, до когось між курей пущу, то через зиму й вигодається, а? Видите, у нього крило зламане, слабий він. А слабих і птахи з собою у вирій не беруть. О! А йому теж треба було кудись туди, за океани. Але там за океаном дуже моцно треба, а? І ви, Меледію, слабі. Самі лишаєтесь. У кого ж ви сердего вижебраєте, коли люди, як миші, повтікали з цих злиднів? У кого ж ви вижебраєте, коли людей нема? Ні, люди ще повсюди є. А втім, я ж не до людей, до хатів звик. Я як ті коти. От я й повертаю по дорозі до кожної з них, бо ж не годиться хату обминати. Видиш, дитино, який жах. Яка пізня, а яка тепла осінь цього року була. Сніг перший випав, а пустоцвіт тримається на деревах. Щасливої вам дороги, най Бог дасть. Меледію! Я вам дам послідний крейсер! Бігме послідний! Якби з нами, не дай Боже, щось сталося, то прошу, справте за ці гроші, подасть тризну! Та що ви, пане Михайле, тут за всіх задурно молюся, то й за вас теж. Тільки ж пам'ятайте, Михайле, де є пан, там і жебрак мусить бути. А то правда, Меледію, що ти є пан, то мусить і наймит, і жебрак, і слуга знайтися. Але кажуть, що та американська земля така багата, що є на ній всім де подітися. І панствує, і жебратствує. І що там така земля, як її ще колись утворив Бог. І зауважте, Меледію, що то не земля, то Божі засіки. А ви знаєте, Меледію, що я не лешень. І не лінивий, а ще й моцний. А то немало, коли чоловік моцний і ще любить трудитися до сьомих потів. Ой-ой-ой, Меледію, коби я вже там. Отако кажу я вам, Меледію, що коли вже зігнуся коло тої земельки, то не розігнуся, аж поки паном не стану. Ні, не розігнуся.
Там за лісом за лугом ходить козак за плугом, оре ниву не свою, добре, що в своїм краю. Оре, та й туже, хто ж родині послуже, хто ж посіє і пожне, як не стане вже мене. Станьте, коні вороні, до могили в загоні, ще й до того на межі, і на лихо не чужі. Тут гармати орали, наші хлопці вмирали, за те поле, за село, їх немало куряло, за те поле, за село. Все буде окей. Ще послужать. З кожним може трапитись, що вітер з полігону та в очі. Але ви не журіться. Краплі маєте. Якби ж то вони сказали, чим у них там з полігону віє. Якби ж то ви не погналися за найдешевшим котеджем, що стоїть біля місць, де стріляють та випробують усяку погань. Хоч кілька місяців ще послужать, хоч кілька тижнів послужать ще мої очі. Це такий строк,
Ручаюсь. Дякую. Це справді дуже багато. Адже ми нині з онукою летимо, а, Джексоне? Адже так, а? Огонь ходить по світі за нами. Огонь пекельний. А тепер, шановні краяни, спасибі вам, що зібрались на проводи в нашій рідній Буковинській асоціації. Не віриться, що я буду проводити новорічні вакації серед рідних і знайомих. Але ж просто не віриться, що я з онукою. Їдеш з дідом сьогодні? Їду. Може, ще залишишся там? Та жаль, то казка для мого діда, з котрої він не може ні вирости, ні викотитись. Уявляєш собі, він заручив мою покійну маму ще в 3-річному віці з хлопчиком, таким як вона. Яке дикунство. Я цього не збагну. Та ні, то не дикунство. У них був такий звичай в старому краї. А за нами можеш не турбуватися. Чи пусти, чи брести, сама не гадаю. Ей, саме я не знаю, що ти як не маю. Чи пусти, чи брести, сама не гадаю. Добродії, прошу передавати листи до старого краю. Прошу. Добрий день або вечір, рідні мої. Якщо ви живі всі, то кланяюся вам до порогу. Це я, Петро Кривчук з Ванкувера. Маю вже 75 років, та не знаю, чи дійду домів. Як ви живі, то... Добрий день, сестро Марія. Кланяється тобі з Вінніпега твій брат Василь. Добрий день, брати, сестри і родичі. Щиро вітаю вас на рідній землі. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя і всього найкращого в житті. Бажаю вам, брат Микола. Може, мені щось сказати? Говоріть, будь ласка. Прошу. Дорогі мої дівки карпатські, це я, Микола Грицьків, із Верхнього Водяного. Тепер я живу дуже далеко, і з якоюсь із вас мене розділяє велика вода, океан називається. Я хочу вам сказати, що я до сих пір не женатий, готуйтеся, чекайте ня, тому що хочу женитися на нашій карпатській файній дівці. Вас там дуже багато, тому попереджаю, що женюся я лише на одній. От. Не побійтеся, подумайте, а я хлопець файний, хоч і не молодий, але ще й не старий. Маю багато долярів. Чуєте, ня, дівчата? Чуєте? Чуть круг
Wonder where my relatives are. And mine. I guess sorry. Now I feel Yes, boy. It's been a long, long Пізнаєте цю дівчину? Ні, не впізнаю. Ну, така дівчина не взнати. Ви самі вишивали? Сама. А ви пізнаєте цю дівчину? Ні. Не узнаю. Ну. А того легеня пізнали? Ні. Ну. Ну. А ви пізнали когось? Пізнала. Як би то я та й брата рідного не пізнала, я ж його винінчила. Я ж його виплакала. Я ж його виспівала. I'm sorry, ma'am. Excuse me, lady, but I'm not the man you take me for. Ось я, сестро. Господи. Якими ж це вітрами? Тобі голову отак вибілило. Файні мої казди. А ну до танцю. Гарнюня яка. Скажи, Михайлику, що навчило того чорного отак по-нашому говорити? Спільна доля, сестра. Чужими чорними волами робили ми на чужих фермах. З Орисею вони ходили до суботньої української школи. А, бачу, Чужими були люди на чужій землі. Та захотів і він нашу земельку побачити. Взяли його собою сюди. Зобов'язані ми йому. Петро, фото я і дівчатка. Вставайте всі. Слухайте, дівчинко, ми красно дякуємо вам за все. Але скажіть, коли можна чекати наших рідних додому? Тільки по закінченні програми. А потім туристи можуть поїхати хто куди хоче. Хто до родини, там, хто на відпочинок. Отакі от справи. Отакої. Ми ще раз щиро дякуємо вам. Може, що не так? Ох, Орисю, клич діда. Попрощаємось. Шкода, доню. Дуже-дуже шкода. Шкода? Чому шкода?
А я зараз поїду. Я ж не до неї, а до вас в гості приїхав. Я б хотіла. Я б пішла переодягатись. Ви не бачили нашого туриста? Ось він. Ой, пробачте. Якщо не вмієте пити горілку, то пийте сік. Ходімо звідси. Ну що ж ви так? З незвички чи що? Я ледве бачу, дівчина. Я ледве білий світ бачу. Тільки молю вас. Не кажіть нікому про це. Sir, I called the medical service for snack. Гей, я добре розумію по-українськи. Руснак просив, щоб ви нікому не говорили про те, що сталося. Щоб внучка змогла спокійно глянути на край. Окей. Thank you very much. Підманули. Може, ти бачила діда Орисю? Ні. Ану, придивись гарненько, може, там бачиш Михайла? Ох, і він шмагає, його не подививши з Канади. Та тихо будь, якось то буде. Він трохи перепив, його відбили проспав. Ей, брате, і ти впився, а? Джексон, я не можу знайти бритви. Я не можу знайти бритви. Ясно. Я майже зовсім осліп. Де Орися? Нам треба повертатися. Назад. Почекай. Вона з усіма в селі. Вона вдома. Вдома. А я де? А чого ти ходиш голошиї? Як той когут. Хоч хусткою прикрийся. Виправ сорочки, так не висохли ще. Бідний.
Ой, Рисенька. Ти вибач, що я тебе не зустріла. Воно, генерала свого зустрічала. Бачиш, пішов один, а прийшло їх майже троє. Ну, що вони мені вродять, а? Ну, що вони мені виродять? Який то внучик у мене буде. Ой, ну, я не випомню. Я її буду звати просто Гуля. Гуленька. Вона в мене лікар. Там в Ташкенті Вася і стрів її. Ой, ну що вони мені вродять? Що вони мені виродять? На родину приехали посмотреть? Угу, до родини. На ваше життя хочу подивитись. Ну что ж, смотрите. Все, что вы видите здесь на столе, на стенах и вообще в этом доме, это и есть наша жизнь. А я, между прочим, сюда не в гости, а жить приехала. А ця Зігюль вважається у вас за білу чи за кольорову? А хто її знає? Тепер дівки кольори міняють, як день у березні. Фарбуються, ніби ти не знаєш. А он та хто? Котра? Он та. З зачіскою равликом. Та. Дурна дівчиська. Така молода, як квітка. А втюрилась в такого старого парубка. Але, як кажуть, то до першого снігу. А чого так тихо, людоньки, га? А музика чого не грає? Басист десь вийшов. Подумаєш. Біда велика. Дамський вальс. Пішло дівча лучками, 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 несло фарту з рожками, з рожками, з рожками, з рожками, співав її парубок, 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 віддай дівча заробок. Заробок, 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 кого люблю, кружечку, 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 кому я кружечку, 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 кого люблю, сердушко, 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 кому я та з фартушком, з фартушком, з фартушком, з фартушком. Чияти, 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 чияти. Прошу пані до танцю. Перепрошую, але мені чули, що було оголошено дамський танець. Чи ви гадаєте, якщо ви в хустці, то й поводження ваше має бути жіночим? Прошу, проведіть мене. Скажіть, цьоцю, а чому тут стільки літніх жінок? Одні жінки, а чоловіки де? В полі чи що? В полі.
І в полях дитинка. Та ще один. На стінах наші чоловіки. Іди, Орисенько, я вже постелила. А це що? А це означає, що в нашій країні сьогоднішній день уже закінчився. На добраніч. На добраніч. Що ж снилося панянці у першу ніч на буковинських подушках? Та якийсь циган примарювався всеньку ніч. О, той баламут може. Ото, либонь, він і грюкав півночі під вікнами. Отам, вода, там будеш умиватися. Я думала, кіт. І у нас тут один такий, тільки він не з циганів, а наш. У нього повна хата дівок. Він цих дівок з півсвіту позбирав та пообклеював ниби собі стіни, як папірцями од мух. Якийсь навіжений парубок. Він на всіх новобудовах країни побував. А ось женитись чогось не вжениться. Хай тебе дідько візьме. Я ж вчора з вечора ніби й запримітила, як він за нами теліпався. Виходить, у вас тут живе Дон Жуан. Ні, то він Григором зветься. Та цур йому. Та цур йому шибеникові. Ходімо. Ходімо снідатимеш. Ні, тітусю. У нас в Канаді десь вечеря, а я не вечеряю. У нас в Канаді. Можна я огляну село? Сама. Ну, йди. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго. Доброго ранку. Доброго ранку. Прошу. Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку, панянко. Доброго ранку. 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 Коней любите? Люблю. А кінь то, по-вашому, буде хорс. Кінь то по-нашому буде кінь. Я думав, ви та канадійка. Яка? Що з дядьком Єремієм нашим, що з малку заручена. Я такого ще зроду не чув. Ні, то не я. То ваша мама, так? Ні. То казка для дідусів і бабусі. Не сором мене, ну, пішов. Доброго ранку. Доброго ранку. Другий раз. А ви не проганяйте мене. Ви знаєте, вам може знадобитися гарний спомин на старість. О! Де ж це ви ходите, тітко? Роботи скільки? Ніби не знаєш. Ходила дивитися на вашу канадійку. Яка це наша канадійка? Та ж тієї Орисі дочка, що з твоїм баламутом була заручена з самих пелюшок. Ой! Що сталося, Єремію? Не бачиш? Дикі гуси наших сполохали. Так чого ж ти стоїш, а? Чого? Чи може знов тхорі на фермі з'явилися? Так чого ж ти радієш, а? Добрий день. Поможіть мені, будь ласка. Дякую. Де Єремій, козу? Хто? Єремій! На третьому! Розкручуй. Здоров! Здорово. Поговорити треба, ходім. Хлопці, без мене. Справимось. Ти чого не голишся? Жінка ревнує. Бритву сховала. Каже, щоб гидкіший був. Послухай, це дурниці, звичайно. Але по селу плітки пішли. Ніби ця канадійка шукає чоловіка. Того, що був заручений з її матір'ю, тобто тебе. Ага. Тож треба подумати, і щоб прийняти гарно, як годиться. Це ж таки дівка не з якоїсь там чорториї, а з Канади дівка. Ну, що з Канади? Дівка як дівка. Я бачу її. А як Пріська? Та й Пріська. Як Пріська. Що це ти?
І коли ти тільки робиш, все ходиш та ходиш. Тільки що відтрубив 1,5 зміни. Бригадир сьогодні вийшов. Перший день вийшов. А туди можеш не йти. Хе. Вона заміжня. Я сам бачив обручку на пальці. Дівчино, ви ще занадто молоді, щоб так ретельно молитися. Ви чи не можете мати стільки гріхів? Маю перед вами гріх? Та що ви такої гарної та й гріхи? Та ні, мабуть, маю. Та ще й великий. Раз ваш погляд мене в чомусь попрікає. Може, віддасте мені ваш гріх? У мене були всякі гріхи, але дамського я ще не мав. Може, подаруєте? Відступіть? За гріхи треба платити, вуйку. Їх не дарують і не відступають. Згода. Називайте плату. Сторгуємось. Дозвольте спитати, в якій валюті будете платити? Бо в мене гріхи в основному канадські. О, тільки в карбованцях. А то ваш долар останнім часом не стійким став. Падає кудись весь час. Тоді підемо на обмін. Ваш гріх на мій. А? Добрий вечір. Добрий вечір. Good evening. Good evening. Нагодуйте мене чимось гарячим. Я змерзла. Гаразд. В честь підписаної угоди даю вечерю. Прошу. Пропав я. Ой, пропав. Доброго дня, шановний. Здравствуйте. Шановний, мені треба з вами поговорити. Зробіть ласку. Ви новий. Я вже навчився бачити вухами. Ви вже 18-й за цих декілька днів, пане Добродію. Ну що ж, я готовий вислухати вас, але молю вас, не обіцяйте мені повернути мій зір. Не турбуйтесь, шановний, я не окуліст. А хто ж ви будете? Месія? Жартувати в вашому стані недоречно, шановний. Не може бути. Не може бути. Я не поверну вам зір. Але хотів би принаймні повернути відчуття вашої причетності до батьківщини. Ходіть до себе в село. Там вас ждуть. Така дивна осінь, як весною все цвіте. Нечистий, я тебе впізнав. Ти жебрак Мелетій Гуска. Заспокойтесь. Я ваш земляк, Іван Мелетійович Гуска. Земляк? Земляк. Сідайте. Це ж треба таке, що ваш батько проводив мене з села останній, сліпого, а через півстоліття його син зустрів мене ще більш сліпим. Що ви, заспокойтесь. Це нічого, що я мовчу. Те, що відбувається між нами, куди значніше за нас самих. Якби ви не були заміжня, То що? то я б сказав, дівчино, давайте поженимось, поки не почалась нова світова війна. У тебе є своя хата? Що? Вибачайте. Прошу вас.
Ви мене даруєте за такі холостяцькі гармидри, але О, це ви робите? та вирізаю різні байки. Це он байка про розлюченого лелеку. А це про кого байка? Чув я тільки почав. Але вона мені не дається. Мабуть, тому що вона про любов, ця байка. Рідкісна, ага. Байка рідкісна. Ви не спішіть кидати її. М? Рідкісна. Нічка темна. А сади у вас перед Новим роком часто цвітуть? Ні. Кажуть, раз в півсторіччя. Он бачите? А ця фотографія чому не серед тих? Ця фотографія моєї мами з сестрою, коли вони дівчатами ще були. Ай, не світять зори, сонце хай не А ці що у вас? Від самітності? Навпаки. Щоб дівки не чіплялися. Ова. А чому ви свого чоловіка не привезли? Якого? На руці у мене обручка моєї покійної мами. Господи. Хочете, я вам яєць відварю? Ви ж голодні. Може, квочку підсипати? Курчата будуть? А чого ви жартуєте? Ви ж голодні. Ви в Канаді коли їсте? Ова. Час тут не важить. Бо у нас ще вчорашній день неньки не скінчився. А я вже по цей бік ночі цієї. Дивно мені. Гарно мені. Страшно мені. Все зовсім не так собі уявляла. Нічого. в серці має. Нічого. Приїдете до Канади і забудете. А ви не женіть мене. Нащо так легко віддаєте мене? Вам колись може знадобиться гарний спомин на старість. В серці має. Те, що відбувається між нами, куди значніше за нас самих. Я на пару хвиль. Ви там хліба накрайте, будь ласка. Знаю, на що ви прийшли. Можете нічого не казати. Газдуєте? Газдую? Не вам газдувати в цьому домі. Що ви знаєте про нього? Як його крутили і не перекрутили, як його ламало і не переламало? Ви ж нічого не знаєте. Яке ж маєте право на нього? Як він з нами всі мороки й біди перейшов,
Як я довго цієї осені чекала. Це ви знаєте? Знаєте? Ви нічого не знаєте. З своїми панськими пальчиками. Руки в мене, може, інші. Але й мозолі в мене інші. Інші. Хлопців наших їй захотілося. Так. Так. Хлопців мені ваших захотілося. Хліба вашого. Землі вашої. Яблук ваших. Бо вони такі ж ваші, як би мали бути і мої. Що ви про мене знаєте? За стільки років ми з дідом вперше дістали змову, щоб приїхати сюди. Це ви знаєте? А знаєте, що я посуд ночами мила по ресторанах, щоб за коледж платити? Що ви нас своїми бідами попрікаєте? Я ж все одно. Не смійте чіпати Григора за душу. Ну ви ж поїдете, а йому тут жити. Я вас прошу. Не чіпайте його, бо не ваш він. А чий? Чий? Ну чий? Ти гадаєш, що походиш по цій землі? Набереш її у вузлик, націдиш пляшечку води з Черемоша чи з Дніпра і збагнеш з міст і біль їх. Зростешся з ним. Та твій дід вивіз звідси тільки із землі, що під нігтями. А ти й того не мала, так надолужити хочеш. Ця земля наша. І люди тут ми. Тут можна мати все. Або нічого. Всю землю, всю воду. Всю душу. А не по вузлику. Ти це розумієш? Я тебе не лаю. Я над тобою плачу. Гляньте, який я шмат олонини дістав. Це я вимінював на вашу канадійську хустку, щоб ви більш не бавились. Так що гуляємо, Рисю? Доста. Що? Маю всього доста. Побавились. І доста. Роздоріжжя, Майк. Нам от сюди. Ти вже вдома, Майк. Вдома? Я вже дійсно вдома. Ідіть тут до мене, ідіть. Ось. Ну що ж, прощайтесь, лебідоньки, з дівоцтвом, а ви, парубки, з парубоцтвом. А ви покажіть, як вмієте гарно танцювати. Ну,
Прошу. Що? Та нічого, красива ти як сатана. Правда? Перехрестити до тебе хочеться. Ти знайшов мене в танці. Та, мабуть, і в житті не знайдеш. Що це так п'янить? Цвіт. Тепло. Ось цвітуть дерева. Невже цвітуть дерева? Це неправда. Це пустоцвіт. Він не дає плоду, тільки виснажує дерево. Він як моє життя. Ось тут десь заковані мої батьки, мої друзі, моя любов, моя дружиненька. Що з тобою, Майкл? Що з тобою? Ой, як зігнувся я до тебе, земелька рідна, то не розігнувся, допоки не простиш мене. Вставай, дитинко, на нас випав квітучий сніг Буковини. Боже, як добре, що ти в мене є. Що з тобою, дитинко?
Боляче мені. Ох, боляче. Боляче? Ще гірше. І солодко, і боляче. А це неможливо витримати. Тікаймо звідси. Я вже звідси тікав. Вийде босоніж, на сніг перший як годиться. А перший сніг. Новим роком! Щастя і здоров'я вам! Як ми його дочекались, то так би й спровадили. В щасті, в здоров'ї, в мирі на многі літа. Я люблю вас. Новим роком! Щастя і здоров'я вам! Як ми його дочекались, то так би й спровадили. В щасті, в здоров'ї, у мирі на многі літа. Новим роком вас, дівко Соломіє, з високою урядовою нагородою. Дякую. Вітаємо вас!
Хіба ж я заслужила такої честі? Дякую, люди, прошу, заходьте на гостину. Дякую, люди добрі, дякую. Ай, чертяки. Віку вам довго, щастя вам довго. З Новим роком! Я вас Боже. І тобі знадобилась маска, щоб сказати мені ці 3 слова. Годем. Григоре. Що я тепер дідові скажу? Що зі мною буде? Хто я? Ти стала моєю дружиною. Може, ти мене ще битимеш? Та, мабуть, битиму.
земле моя, так люба ти мені, так люба ти мені. Чом, земле моя, чарує так мене краса твоя. Чим манить мене пташні твоєї спів, пахучий цвіт лісів. Чим манить мене вода річок твоїх, що